Вітаю, друзі! Мене звати Сергій, я з Житомира. Ми вже 18 років проживаємо в Сполучених Штатах Америки, і сьогодні ми подорожуємо по Гватемалі. Тож запрошую приєднатися до нас в нашу мандрівку по цій мальовничій країні Центральної Америки. Гватемала – це іспаномовна країна Центральної Америки, що межує з Мексикою на півночі та заході, Белізом на сході, Гондурасом та Сальвадором на південному сході. Населення країни становить близько 18 мільйонів людей. Для того, щоб максимально ознайомитись з найбільшою кількістю видатних місць країни у відведенні нам 12 днів, ми, незважаючи на місцеву культуру їзди та стан доріг у деяких частинах країни, про це ми детальніше розповімо пізніше, ми відважилися орендувати автівку та подолали на ній більше 1500 кілометрів. І зовсім не пожалкували про такий вибір. Під час подорожі ми відвідимо місто Антігва, що відомо своєю колоніальною архітектурою і атмосферою. Там ми приготуємо свої власні шоколадні цукерки з насіння какао. Пізніше піднімемося до підніжжя активного вулкану Пакая та посмажимо там маршмеллоу. Дослідимо декілька поселень на неймовірно красивому вулканічному озері Атітлан. З невеликими пригодами дістанемось до центральної частини країни, де завітаємо до кавової плантації та ознайомимось з деталями виробництва зерен кави. Поплаваємо у найкрасивішому водоспаді Гватемали Семук-Чампей. Після того вирушимо на північ країни до національних парків Тікал та Яксха, де у джунглях, населеними мавпами та коаті, до наших часів зберіглися стародавні піраміди Майя. Та під кінець подорожі декілька годин проведемо у столиці країни – Гватемала-Сіті. Ну що, розпочинаємо. Під час нашого дослідження країни ми прочитали багато рекомендацій про безпечне перебування у столиці країни. Багато мандрівників радило не відводити на знайомство з цим містом більше ніж 1-2 дні, бо більшість перлин країни знаходиться поза межами столиці. Тому в наших планах було після прибуття орендувати автівку та вирушити по згаданому маршруту, а в Гватемала-Сіті провести той час, що залишиться під кінець подорожі. Як показав час, це було вірне рішення. Ось так нас зустрічають у Гватемалі. Бачите, людей скільки зібралося, з кульками. Дуже класно. Вже з перших хвилин перебування в Гватемалі у нас культурний шок. Там стільки людей на виході з аеропорту, всі з якимись надувними кульками і дуже щось зустрічають когось. Ми зазвичай мандруємо бюджетно, тому орендували невеличку Toyota Agya, яка більш-менш комфортно вміщувала нашу сім'ю, 3 невеличкі валізи та 3 наплічники. І хоча попереду нас чекали екстремальні дороги, а інколи їх повна відсутність, вона з гідністю впоралася з маршрутом і не підвела нас. Одразу згадаю, що при оренді автівки в таких небагатих країнах будьте готові до дуже прискіпливого процесу здачі та прийому авто. Під час повернення автівки працівник фірми голими руками обстежив всю автівку, аби впевнитися, що ми повернули її без нових, навіть малесеньких подряпин. Ось як ви помітили, так серйозно машину перевіряють навіть руками, щоб жодної царапини не було. Ось такі тут правила, тому будьте обережні, коли їздите на машині. Але повертаємось до нашого маршруту. Першою зупинкою у нас за планом було місто Антігва, що знаходиться приблизно в 40 кілометрах від столиці. Антігва – це черне місто в Гватемалі, відоме своєю добре збереженою колоніальною архітектурою, багатою історією та приголомшливими вулканічними пейзажами. Місто було засноване іспанськими колонізаторами в 1543 році як столиця королівства Гватемала. Але після сильного землетрусу у 1773 році столицю перенесли до сучасного Гватемала-Сіті. Антігва стала невеличким містечком, що дозволило зберегти її унікальну архітектуру. Заселившись у невеличкий автентичний готель, що сподобався нам своїм внутрішнім двориком і фонтаном, неймовірною кількістю квітів та різноманітних тропічних дерев та терасою на даху, з якої відкривався вид на місто та оточуючі вулкани, ми вирушили на знайомство з містом. Як ви помітили, ще однією особливістю міста є його вулиці, які вимощені бруківкою. Виглядає гарно та незвичайно, але на машині пересуватися потрібно дуже повільно та обережно. В місті багато магазинчиків, кафе та вуличних ринків, де відвідувачі без проблем зможуть знайти сувеніри на будь-який смак та бюджет.
Багато кафе розташовані у внутрішніх двориках, у яких магічним чином росте різноманіття тропічних рослин та квітів, які не тільки радують око, а й приваблюють тропічних птахів. Блукаючи старовинними вулицями Антігви, ми відвідали центральний парк міста, що є основним місцем відпочинку для відвідувачів та місцевих жителів. По периметру парку знаходиться багато історичних та культурних будівель, таких як Кафедральний собор Сан-Хосе, що був збудований у 1541 році, але неодноразово постраждав від землетрусів, Королівський палац капітанів, що вміщує урядові офіси, музеї та туристичні організації, палац міської ради. В центрі площі розташований фонтан Сирени, збудований у 1738 році. В 15-20 хвилинах ходи від центру міста є невеличкий парк під назвою Пагорб Хреста, з оглядовим майданчиком, з якого відкриваються приголомшливі панорамні види на місто на фоні вулкану Агва. На вершині пагорба стоїть великий кам'яний хрест, який дав назву цьому місцю. Хрест був встановлений тут у 1930-х роках та символізує релігійне значення та історичну спадщину регіону. Пагорб став популярним місцем не лише для туристів, але й для місцевих жителів, які приходять сюди відпочити. Спустившись з оглядового майданчику, ми попрямували до інших визначних пам'яток Антігви. Спершу ми завітали до церкви Ла Мерсед, однієї з найвідоміших і найкрасивіших колоніальних церков у місті. Це архітектурна перлина в стилі бароко, яка зачаровує своїм яскраво-жовтим фасадом, майстерними орнаментами та історичною значущістю. Попри численні землетруси, будівля зберіглася краще, ніж багато інших споруд у Антігві, завдяки розумному архітектурному дизайну. В декілька хвилинах ходи від церкви знаходиться ще одна візитівка Антігви – Арка Святої Каталіни. Арка була збудована наприкінці 17 століття. Всередині арки приховано прохід, який використовувався монахинями для переходу з однієї частини монастиря до іншої, не порушуючи правил ізоляції. Арка є одним із найпопулярніших місць Антігви. День підходив до кінця, і настав час підкріпитися. В наших подорожах зазвичай знайомство з місцевою кухнею не є для нас найвищим пріоритетом. Весь час по ресторанам ходити неможливо, бо це дорого, тому ми зайшли в місцевий супермаркет і зараз будемо собі щось прикупляти з місцевого, що можна приготувати в мікроволновці. І ми часто купляємо звичні для нас продукти у місцевих магазинах чи супермаркетах та готуємо вдома. Погодьтесь, такий підхід також є одним із варіантів більш детального знайомства з країною та її культурою. Щодо Гватемали, то за час подорожі ми відмітили, що вибір продуктів у місцевих магазинах не дуже великий, як у порівнянні з європейськими чи американськими магазинами. До речі, гватемальська валюта називається кецаль та названа на честь національного птаха країни Кецаля, який є символом свободи, краси та багатства в місцевій культурі. Цей птах також зображений на гербі країни. Під час нашої подорожі один американський долар коштував приблизно 7,5 кецалій, і, наприклад, 4 літри пального коштувало десь 28-30 кецалій. Це був ще той квест – пробратися поміж полиць у тому натовпі і вибратись з якимись продуктами. Зараз вечеряємо на свіжому повітрі, у нас в готелі є тераса на 3-му поверсі, і все місто Антігва майже як на долоні. Дуже романтично, дуже класно. І на задньому фоні там вулкан бачимо. Декілька вулканів. Дуже класно. Повечерявши, ми ще раз вийшли у місто, яке напередодні різдвяно-новорічних свят було підсвічено багатчисленними ліхтариками, що створило дуже святкову та теплу атмосферу. Ми повечеряли, вийшли прогуляти у нічну Антігву, і вона не менш вражає, ніж Антігва під час дня. Блукаючи по нічній Антігві, натрапили на нічний ринок, який продає багато різноманітних і яскравих сувенірів. Очі просто розбігаються. Дуже все мальовниче і яскраве тут. І площа просто громезна. І навіть якщо ви нічого не придбаєте на цьому маркеті, на цьому ринку, все одно купа задоволення, просто спостерігаючи і дивлячись на ці сувеніри. Так підійшов до кінця наш перший яскравий день у Антігві.
Сьогодні наш другий день перебування у місті Антігва, і ми запланували собі декілька цікавих речей на сьогодні. У першій половині дня ми спланували відвідати один з багатьох шоколадних магазинів міста, що пропонує 1,5-годинні тури, під час яких у відвідувачів є нагода поближче ознайомитись з історією походження какао у цьому регіоні та власноруч приготувати шоколадні цукерки. За декілька хвилин неможливо буде передати той об'єм інформації та історії про какао, що виплеснула на нас суперенергійна майстриня на ім'я Джесіка. Під час туру ведуча розповіла, як какао було занесено на територію майя дикими тваринами, про те, як ольмеки та майя почали використовувати напій зерен какао у щоденних ритуалах, що в оригіналі ацтекське слово «чоколатель», що пізніше перетворилось на шоколад, означало гіркий напій, і як поступово у 16 столітті какао потрапило до Європи. Під час розповіді майстриня часто посилалася на книгу Пополь Вух, одну з найважливіших культурних пам'яток давньої цивілізації майя. Книгу часто порівнюють з іншими великими епосами, такими як Енеїда чи Одіссея. Нас також пригостили сирими зернами какао, що зовні мають солодку білу м'якоть, але самі зерна, якщо їх розкусити, гіркі. Доньці какао не сподобалось, запиває водою, бо гірке. Пізніше ми у ролі майя попрактикувались в розтиранні зерень какао. І, звичайно, найочікуваніша частина туру – це дегустація різних видів шоколаду, підготування інгредієнтів для шоколадних цукерок та безпосереднє виготовлення їх. І найкраща частина цього процесу – це, звичайно, облизати знаряддя праці. І за стародавньою майянською традицією, поки ти чекаєш на те, щоб твої цукерки успішно застигли у холодильнику, потрібно обов'язково випити гарячий напій із какао. А зараз нас пригощають напоєм кип'яток, шелз з какао-бобів і трошки сінамон і цукор. Класний напій. Нарешті ми дочекалися своїх цукерок. Мабуть, найсмачніші шоколадні цукерки, які я куштував в своєму житті. Скоріш за все, через те, що вони зроблені були власноруч. Привіт! Це Сергій, який зараз монтує це відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку, залишіть коментар під відео та підпишіться на наш канал. Наша мета – 1 мільйон підписників. Колись, одного дня. Дякую, до зустрічі! Клас у какао-магазині пройшов дуже цікаво, інформативно і смачно. А зараз ми чекаємо на тур, щоб зробити десь 2-3 годинний хайк на вершину одного з вулканів, що оточують це місто. В Гватемалі знаходиться близько 30 вулканів, з яких кілька залишаються активними донині. Вулкани Гватемали відіграють важливу роль у формуванні ландшафту, культури, туризму та навіть сільського господарства. Ми приєдналися до туру на вулкан Пакая, що знаходиться приблизно у 40 кілометрах від Антігви. По гірській дорозі займає приблизно 1,5 години, щоб дістатися підніжжя вулкану, і по прибуттю вас зустрічає гід, який проводить коротке знайомство з маршрутом та історією вулкану. And 2021 no more active, okay? These are 3 years to go, relax. Maybe 5 more minutes, even more active. На початку стежки, як завжди, чекають місцеві мешканці з конями, на випадок хтось з туристів вирішив полегшити собі підйом. Якщо ви дивилися наш випуск з Перу, то пам'ятаєте, що і там біля Веселкової гори місцеві підприємці заробляли таким же чином. Як виявилось, стежка до підніжжя вулкану дійсно була доволі похила. Вже така доволі крута стежка, початок. Група така з 20 людей. І перед нами йде гід. Під час підйому наша група зробила 2 чи 3 короткі зупинки, перевести дух, помилуватися видами на сусідні вулкани та послухати чергову історію про вулкан та вплив його вивержень на місцевість. The 500 house is destroyed, total destroyed. Нарешті, після 1,5-годинного підйому, ми опинилися у підніжжі вулкану Пакая, що здіймається над оточуючими долинами на висоту понад 2,5 кілометрів. Схили вулкану покриті застиглою лавою від вивержень 2010, 2014 та 2021 років. Насолодившись видами схилів вулкану, що змушують замислитись про неймовірну енергію, приховану у глибині землі, та
Та все ще пам'ятаючи слова гіда, що вулкан ще активний і може прокинутися у будь-який час, Maybe 5 more minutes, little more active. ми по доволі складному схилу попрямували до ділянки місцевості з фумаролами, отворами в земній корі, з яких виходять гарячі вулканічні гази. Там наш гід над одним із таких отворів вже смажив маршмеллоус для всієї групи. Ось на вулкані підігріваємо маршмеллоус і гід нам роздав. Ну, трошки такі тепленькі. Посмажили маршмеллоус на вулкані і тепер вирушаємо в зворотній бік. Зараз рухаємося вздовж цього вулкана Пакая. День підходив до кінця, і під останні промені сонця ми вирушили на вихід із парку. Треба було поспішати вниз, де на нас чекав автобус, бо після заходу сонця швидко стемніло, і спускатися по таким стежкам було і дискомфортно, і небезпечно, бо легко можна підвернути ногу. Але ми без пригод та вчасно дісталися до автобусу. Ми провели 2 чудових дні у місті Антігва і зараз вирушаємо до нашої наступної точки мандрівки – це озеро Атітлан. Бруківка Антігви та види на здіймаючіся над містом вулкани поступово залишились позаду, але нові враження та пригоди ще чекали попереду. Навіть з Google Maps потрібно бути дуже уважним, щоб не пропустити потрібний поворот. Бо можна замість основної траси зупинитися в якомусь мальовничому селі. Так, і хоча у нас був мобільний зв'язок і ми заздалегідь завантажили офлайн-мапи, все одно декілька разів Google зовсім не знав про односторонній рух, перекриті на ремонт дороги чи навіть повністю відсутні дороги. На нашому шляху від Антігви до міста Панахачель, що знаходиться на озері Тітлан, доволі непогана траса раптом обірвалася, і в тому місці, де на карті повинен бути міст, був путівець, що проходив через гірську річку. Їхали, насолоджувалися дорогою, відносно була добра дорога. А тут, як ви бачите, прям чи розмило, чи землетрус був, і дорога, частина дороги зруйнована, і машини просто через річку повинні переїжджати, щоб продовжити далі шлях до озера. В цей день нам більше нічого не перешкоджало, і ми успішно прибули до міста Панахачель, що розташовано на північному березі озера Атітлан. Місто є одним із найпопулярніших туристичних напрямків країни завдяки своїм природнім красотам, культурному багатству та дружній атмосфері. Панахачель часто називають воротами до озера Атітлан, оскільки це основний пункт, звідки люди подорожують до сусідних сіл навколо озера. Через своє розташування з одного боку озера, з іншого високі схили гір, навколо міста розташовано багато стартових точок для параглайдерів. Самі ми не ризикнули політати, але поспостерігати за сміливцями, що паріли над містом та озером, було дуже цікаво. 3 години культурного шоку від їзди по цим дорогам Гватемали, і ми дісталися міста Панахачель, що знаходиться на озері. Зараз шукаємо, де наше Airbnb. З великими складностями знайшли, де машину припаркувати в центрі, бо немає парковок зовсім. І зараз по такій ось вуличці прямуємо, де Airbnb наш. У місті Панахачель ми на 2 ночі зупинилися у Airbnb, що виявився багатоповерховим будинком зі скромним інтер'єром. Родзинкою цього помешкання, звичайно, був вихід на дах. Ось так неочікувано зняли собі будинок на 4 поверхи. Ну, там було 2 поверхи добудованих, а 2 ще ні. Але видно, місто відкривається. Дуже колоритний. До речі, з даху дуже добре можна розглядіти ще одну особливість деяких країн Південної Америки. Багато будинків мають численні арматурні стержні, що стирчать з дахів. Зазвичай власники наперед планують майбутнє розширення житла, щоб вмістити зростаючу родину чи чекають покращення фінансового стану. У деяких країнах Латинської Америки незавершене будівництво, зокрема залишена арматура, може означати нижчі податки на нерухомість. Трошки відпочили з дороги і зараз ввечері вийшли прогулятися по вечірньому місту Панахачелі. Також дуже туристичне місто, таке ж як Антігва. Ми зараз прямуємо по базарній вулиці у бік озера. Мене завжди цікавило, які туристи, приїхавши в іншу країну, першою справою будуть купляти чи чужого, чи хижака.
Набережна міста Панахачель та оточуючі вулиці – це не тільки місце, де туристи можуть пройтися по нещисленним рядам базару у пошуках сувенірів, але й місце відпочинку та тусовки для місцевих мешканців. Під час цієї прогулянки ми поринули у жваву та різнокольорову атмосферу вечірнього міста. 6:30 година вечора, але базар не зупиняється. Життя просто кипить тут. Продовжують торгувати і зазивати покупців. Шоколад. І яка прогулянка по базару без смаколиків? Gracias. Проходили мимо чурос. Це така тісто солодке, запечено в маслі. Таке хрустке і дуже смачне. Класно. Ось так яскраво і насичено закінчився перший день знайомства з воротами до озера Атітлан. Доброго ранку, ми проводимо інший день у місті Панахачел. І зараз рухаємося в бік озера Атітлан. Прокатаємось по ньому, по озеру і десь сусідні невеличкі села та городки сплаваємо. В цей день ми спланували відвідати два невеличких поселення – Санта-Крус-Ла-Лагуна та Хайболіто, що знаходяться в 15-20 хвилинах їзди на водних таксі. Знайти човен, що плив у потрібному нам напрямку, не склало проблем. Вони відпливали від пірсів майже кожні 10 хвилин. Вартість проїзду склала 25 кецалів з людини. Дійшли до пірса і буквально за 10 хвилин, навіть менше, сіли в лодку і вже пливемо до Санта-Крус. Дуже мальовничі береги і озеро. Після декількох коротких зупинок на вимогу, ми, насолоджуючись швидкісною поїздкою, дісталися пірсу Санта-Крус-Ла-Лагуна. Поселення Санта-Крус знаходиться трошки вище вгорі, тому ми від пірсу підіймаємо зараз нагору. Я не знаю, скільки нас займе часу, але топаємо. Село Санта-Крус виявилось дуже тихим поселенням, розташованим на похилих берегах озера Атітлан, яке сподобалось нам своєю затишною атмосферою та мальовничими краєвидами на озеро. Місто Санта-Крус кардинально відрізняється від міста Панахачель. Дуже тихо, дуже спокійно, туристів зовсім немає, ми, мабуть, двох бачили. І торгують тільки в таких от магазинчиках, на вулицях ларьків немає. Але дуже затишно, нам подобається. Як ми дізналися пізніше, мешканці села – це представники народу майя Качікель. І на вулицях ми побачили багато місцевих жінок, одягнених у барвистий традиційний одяг гуїпіль. І як завжди, жоден підйом вгору не залишається без покупки морозива. Прикол в тому, що ми не подивилися, що ми купили, а купили ми ананас з перцем. Ну що, пече трошки, як перець? Дуже смачно. Санта-Крус-Ла-Лагуна розташована на похилих схилах, і різнобарвні будівлі обліпили ці мальовничі пагорби на багаточисленних рівнях. Погуляли по Санта-Крус і зараз топаємо по стежці вздовж берега озера до ще одного поселення – Хайболіто. Пішки від Санта-Крус до Хайболіто займає не більше 40 хвилин, і по дорозі ми насолодилися неймовірними видами на озеро та силуетами вулканів, що здіймаються на протилежному боці. До речі, саме на цій стежці ми збагнули, що в Гватемалі вирощують та збирають каву. На підходах до селища Хайболіто ми зустріли чоловіка, що біля стежки обривав ягоди кави та люб'язно пригостив нас декількома ягодами. Через декілька днів у нашій мандрівці ми ще завітаємо на ферму, що спеціалізується на вирощуванні кави, де ми детальніше дізнаємось про процес та специфіку виробництва гватемальської кави. Воно таке солодке. А оце внутрі зернятко кави. Це висушують. Селище Хайболіто відоме тим, що біля нього знаходиться екоготель Ла Каса дель Мундо, що перекладається як «Дом світу».
Цей готель вважається найкрасивішим готелем на озері Атітлан. Будівлі готелю вбудовані у крутий схил, що створює унікальну атмосферу терасових кімнат із видами на озеро. До готелю можна дістатися лише човном із сусідніх сіл, що додає йому атмосфери усамітнення. Через те, що вхід на територію готелю був обмежений для людей, які знімають тут кімнату чи придбали відносно дешеві вхідні квітки по 50 кецалів з особи, ми насолодилися видами на цей готель зовнішніх терас. Дійшли ми до Хайболіто, це ще одне маленьке поселення, одна чи дві вулиці, і на березі знаходиться шикарне таке кафе. То ми собі замовили маленькі напої і щось перекусити. Види просто неймовірні. Власницею бістро Індіго, так називається цей заклад, була гостинна жіночка з Ірану, яка багато років тому заснувала цю перлину на мальовничих берегах озера. Це кафе не тільки має багаточисленні позитивні відгуки серед туристів через високий рівень обслуговування, смачну їжу та приголомшливі краєвиди, але й також забезпечує багато місцевих жителів роботою. Ми нагуляли апетит, і їжа тут просто неймовірно смачна. Класно. Ми яскраво та насичено провели час у цих мальовничих поселеннях і настав час повертатися до міста Панахачель. Довго чекати не довелось, і менше ніж через 10 хвилин ми сідали у човен. О, у нас буде своє особисте таксі водне. Водій цього таксі лихач. Несеться по 7 хвилям, бо вітер трохи піднявся, нас так мотиляє. 7 хвилин екстриму, і ми знову назад у місто Панахачель. Але на цьому, на жаль, наше перебування на озері Атітлан підійшло до кінця, і ми вирушили до центральної частини Гватемали. За планом, наступного дня ми повинні були провести в дорозі близько 5-6 годин, щоб дістатися району міста Кобан. Але як ви трошки пізніше побачите, часу, щоб подолати якихось там 200 кілометрів, знадобилось в 2 рази більше. І поки ми пробираємось дорогами та селищами Гватемали, коротко розповім вам про ще одну особливість країни – Chicken Buses, чи курячі автобуси. Chicken Buses – це колоритні яскраво розфарбовані автобуси, які використовуються як основний вид громадського транспорту в Гватемалі та інших країнах Центральної Америки. Курячі автобуси – це переобладнані шкільні автобуси з США, які після закінчення терміну експлуатації продаються в країни Центральної Америки. Там їм дають друге життя, прикрашаючи яскравими фарбами, візерунками та іменами. Назва «курячий автобус» походить від звички місцевих жителів перевозити в автобусах все, що потрібно, включаючи живих курей. Це найдешевший вид транспорту, доступний навіть для найменш заможних верств населення. Водії Chicken Buses часто відомі агресивним і ризикованим стилем водіння. Окрім водія, в автобусі зазвичай є кондуктор, який збирає гроші за проїзд, допомагає завантажувати багаж і рекламує напрямок руху, голосно вигукуючи його на зупинках. В Гватемалі такі автобуси з'єднують всі великі міста та навіть віддалені села. Ну ось, поки розповідав вам про автобуси, Google завів нас на черговий путівець. Ну нічого, зараз за наступним поворотом він закінчиться. Так, доволі довго сподівались ми, продовжуючи рухатись уперед. На шляху до нашої наступної зупинки нас Google повів по таким дорогам, що просто капець. Ми вже кілометрів 7 чи 8, а може ще більше вже, по бездоріжжю їдемо, повземо потроху. Але трафік тут існує, і машини, і тук-туки їздять. Google проклав нам дорогу через такі корчі. І зараз вон внизу гірська річка, дорога продовжує бути така сама, то ми будемо повертатися до нормальної дороги, щоб попасти до наступного пункту призначення. Через цю помилку на цей відрізок дороги ми витратили 12 годин. І декілька годин нам довелося проїхати після заходу сонця. Одна з тих неприємних речей, від яких усіляко відговорюють інші мандрівники в своїх оглядах Гватемали. Але ми без пригод дісталися до нашого місця ночівлі. Вчора дорога зайняла більше 12 годин з нашими пригодами, з нашими картами, які вели нас
по неіснуючим дорогам. І вночі ми приїхали на місцеву ферму в центральній Гватемалі. І ось такий мальовнича хатинка нам дісталася. Давайте заглянемо, як вона внутрі виглядає. В своїх подорожах ми полюбляємо інколи зупинятися у подібних невеличких хатинках у якогось фермера, що дозволяє трошки ближче ознайомитись з місцевою культурою. До речі, будинок власниці виглядав набагато скромніше, ніж хатинка для оренди. Район міста Кобан, де ми зупинилися, славиться своїми кавовими та кардамоновими плантаціями. Тому ми вирішили відвідати одну з місцевих плантацій, де проводяться тури. Вартість годинного туру становила б 75 кецалів з дорослого. Під час туру ведучий багато розповів нам про цікаві деталі кожного етапу вирощування та виробництва кави. Як висаджуються молоді кущі, як за ними слідкують. Нам також розповіли, що кавові кущі полюбляють частково тінь, тому на плантації можна побачити банани, що створюють цю тінь. Ми також завітали в приміщення, де проходить сортування, промивка та сушка зерен. Розповіли нам і про особливості підготовки та експорту зерен як до країн Азії, так і до країн Заходу. І який тур на каву плантацію без дегустації цього напою. На цьому наш візит до кавової плантації підійшов до кінця, і ми поспішили до однієї з найвражаючих природних пам'яток Гватемали, що знаходиться в 2 годинах їзди від міста Кобан. Цим місцем було Семук Чампей, або в перекладі з мови майя Кекчі, де річка ховається під каменем, що ідеально описує унікальну геологічну структуру цього місця. Це природнє утворення, яке складається з серії каскадних бірюзових басейнів, що утворилися над вапняковим мостом. Внизу під мостом протікає підземна річка Каабон, яка ховається в печерах, а потім знову з'являється на поверхні. Донедавна доїхати до входу в парк від кінця нормальної дороги можливо було тільки на джипі чи 45 хвилин іти пішки. Але незадовго до нашого візиту до Семук Чампей дорога була прокладена майже до самого входу в парк. Водоспади є дуже популярним місцем відпочинку та плавання як для туристів, так і для місцевих мешканців. Зануритись в прохолодну воду річки після доволі задушливої погоди джунглів є суцільним задоволенням. Ще однією цікавою особливістю річки є те, що в ній живуть маленькі рибки, що були дуже зацікавлені в поїданні епідермісу з ніг. Це було дуже незвичайно та лоскотно. Місце дійсно неймовірне. Нам дуже сподобалось тут. На жаль, мало часу було, але все одно ми отримали задоволення. Можу сказати, що візит до Семук Чампей був однією з найяскравіших подій нашої подорожі до Гватемали. Після водоспадів Семук Чампей ми на ночівлю зупинилися біля міста Кобан, і ми зупинилися в хостелі. Це наш перший раз, коли ми зупиняємося в хостелі, і ми дуже приємно здивовані чистотою, аутентичністю цього місця. На ніч ми зняли невеличку кімнату з 3 ліжками, ванною кімнатою та метеликом. А зранку нас чекав дуже смачний гватемальський сніданок – фрукти, омлет, боби та тортільї. На неймовірно колоритній веранді, заставлені величезною кількістю яскравих фігурок та скульптур. Добре, що сніданок був поживний, бо на сьогодні нас знову чекала довга дорога у нашому шляху на північ країни, де знаходяться відомі національні парки з майянськими пірамідами. Ми планували на 3 ночі зупинитися у місті Флорес, що є відправною точкою до національного парку Тікаль та Яксха. Ми обов'язково прогуляємось цим мальовничим островним містечком, а поки треба зосередитись на дорозі та карті, аби знову не опинитись на якомусь путівці посеред джунглів. Так як Google нас вже раз підвів, ми дуже переживали про одне місце на нашому шляху, бо згідно карти та наших онлайн-досліджень, на нас у районі міста Саяхче чекала переправа через річку на паромі, але чіткої інформації про надійність цієї переправи ми не знайшли. У найгіршому випадку нам би довелося робити величезне коло та загубити більше доби, аби дістатися Флорес по іншому маршруту. Але все пройшло доволі гладко. Ми зараз рухаємо на північ країни і під'їхали до міста Саяхче, а тут річка і паром. Будемо зараз чекати, щоб він повернувся і перевіз нас. Так, переправа через Ріо Пасіон на паромі була черговим знайомством з особливостями життя та культури Гватемали.
Як ви можете побачити, на берегах зовсім відсутні якісь пірси чи інша інфраструктура для з'їзду та заїзду автомобілів. Понтон просто вилізає на берег та працівники опускають рампи для завантаження автомобілів. Під час нашого перебування через річку курсувало 2 великих понтони, що вміщували до 12 легкових автомобілів. Вартість переправи на великому громадському понтоні коштувала 15 кецалій, чи $2. Через річку також можна трошки швидше і за додаткові 5-10 кецалій переправитись на приватному човні, що вміщує 1-2 автомобілі чи тільки пасажирів. І хоча для нас, як для туристів, цей досвід переправи був незабутній, для багатьох місцевих мешканців та бізнесів відсутність мосту та залежність від понтонів та човнів та ширини розливу ріки становить реальну перешкоду, але місцева влада та власники переправ не дуже мотивовані та зацікавлені у його будівництві. Після такої важкої переправи зупинилися при дорозі в якомусь кафе і знову з великими складностями замовили собі їжу. Але виглядає дуже смачно. Решта дороги пройшла без пригод, і ми успішно дісталися вечірнього міста Флорес. І тут, повертаючись із короткої прогулянки по району, в якому ми зупинились, ми неочікувано опинились на параді вантажівок та автобусів, можливо присвячений різдвяно-новорічним святам, що шумно та яскраво проходив на одній із центральних вулиць міста. Такого рівня шуму та енергії ми давно не відчували. Наступного дня нарешті наступив момент, якого ми очікували з початку нашої подорожі по Гватемалі. Ми вирушаємо до Тікал, що є одним з найвідоміших археологічних міст Майя, яке розташоване у джунглях в 60 км від міста Флорес. І вже на під'їзді до парку легко зрозуміти, що це дуже популярне місце, і ми немарно так чекали на цей візит. Hola. Buenos días. Buenos días. Bienvenidos. El boleto para el ingreso al parque se compra en el otro muro amarillo que está allá. So the tickets we can buy there. Yes. На жаль, вхідні квитки неможливо придбати онлайн, тільки в касі на в'їзді до парку. Тому відвідувачі у черзі можуть ще трошки посмакувати солодкі відчуття скорого візиту до цього унікального місця. При в'їзді працівники нагадують про обмеження швидкості на дорогах парку через те, що вони пролягають через джунглі, в яких живе велика кількість диких тварин. І першими, кого ми зустріли прямо на парковці парку, була величезна група коаті. Коаті – це савці з родини єнотових, яких ще називають носухами. Ці невеличкі тварини мешкають у тропічних і субтропічних регіонах Центральної та Південної Америки. Коаті – соціальні тварини, особливо самки і молоді особини. Вони живуть у групах по 10-30 тварин. Вони є всеїдними, та їх раціон включає фрукти, ягоди, камахи та коріння. Одним із цікавих фактів про коаті є те, що їх використовують у виготовленні ексклюзивних сортів кави. Точніше, каву виготовляють з екскрементів коаті, яка поїла ягоди кави. Під час проходження через травну систему коаті ягоди ферментуються, а м'якоть повністю перетравлюється, залишаючи кавові зерна неушкодженими. Ферменти в шлунку коаті змінюють хімічний склад зерен, знижуючи кислотність і додаючи нові смакові ноти. Під час нашої попередньої мандрівки до Перу ми придбали собі невеличкий пакунок цієї особливої кави. Забув згадати, що вхід у парк коштує 150 кецалій або $20 з людини, а найняти гіда на 3-4 години буде коштувати від $100 на сім'ю. Сьогодні ми вирішили обійтися без послуг гіда та після отримання вхідних браслетів влилися у потік багаточисленних туристів. Як вже згадувалось, Тікал – це одне з найвідоміших археологічних міст Майя, і у давнину це був один із найпотужніших політичних і культурних центрів цивілізації. Тікал був відкритий у 1848 році та доступний для відвідувачів з 1955 року. З майянського Тікал перекладається як «в лагуні», але також відомий як місце голосів духів. До речі, у підніжжі одного з храмів ми стали свідками таємничого шаманського ритуалу. Археологічна зона Тікал займає близько 16 квадратних кілометрів, але територія, яку займала міська агломерація, була значно більшою. Тут було виявлено понад 3000 споруд, зокрема храми, палаци, площі та гробниці. На центральній площі міста розташовано декілька найвідоміших будівель, таких як храм Великого Ягуара, храм номер 2 та Акрополіс. Особливістю Тікала є те, що більшість споруд є відкриті для туристів, і якщо ви не боїтесь висоти та похилих сходів без перил,
то обов'язково під час візиту повинні піднятися на одну чи навіть декілька будівель та насолодитися видами на старовинні споруди, оточені джунглями. Ось піднялися наверх, і від відкривається просто неймовірний. І дуже вона така різко вниз. І сходи похилі. І хоча центральні частини парку заповнені туристами, тут все одно можна знайти куточки без жодного відвідувача і відчути себе наодинці з джунглями та величністю стародавніх будівель. За півдня, що ми провели у парку, ми змогли ознайомитись тільки з половиною території Тікала. Але без сумніву, цей візит надовго закарбується у нашій пам'яті. Було дуже шкода покидати це унікальне історичне місце, але попереду на нас чекав ще один, як виявилось, не менш вражаючий парк. Детальніше про нього розповім трошки пізніше. У ті 2 дні, що ми ввечері поверталися з національних парків, нам двічі пощастило, і нас вперше за всю подорож через півкраїни зупиняли поліцейські та військові блокпости. Але обидві рази офіцери тільки швидко перевіряли наявність документів та прав водія і без додаткових питань чи перепон відпускали нас. Не знаю, чим було зумовлена така частота постів, мабуть тим, що по цій дорозі можна попасти у Гватемалу з сусіднього Белізу. Як ви, мабуть, пам'ятаєте, ми зупинилися у місті Флорес, що через свою відносну близькість до парків з майянськими храмами є популярним туристичним містом. Місто розташоване на озері Петен-Іце, і невеличка, але наймальовничіша його частина знаходиться на острові посеред цього озера. На цьому острові ми провели декілька годин, досліджуючи віддалені кутки різнокольорових вуличок острова та насолоджуючись спокійним та розмірним темпом життя острову. На самій вершині острова розташована головна церква міста Нуестра Сеньора де лос Ремедіус, що була побудована тут після завоювання іспанцями цього острову як останнього укріплення Майя в 1697 році. Церква символізувала початок нової ери християнства в цьому регіоні. Відвідавши островний Флорес, ми вирушили до другого національного майянського парку Яксха. Він, як і Тікал, знаходиться приблизно у 70 км від міста Флорес. Для того, щоб попасти у парк, відвідувачам доведеться подолати декілька перешкод. По-перше, ще 10-12 км путівця, а по-друге, до безпосереднього входу в парк можна дістатися тільки човном. Ну і при покупці вхідних квитків треба пройти через невеличкі бюрократичні перепони. Тут дуже складна система, щоб попасти в парк. Окремо потрібно заповнити якісь форми, звідки ми, яка мета візиту, потім купити квитки на човен, а потім іти купляти квитки на вхід у парк. Але із цією перепоною ми впоралися, заплативши за човен 250 кецалій, а за вхідні квитки по 80 кецалій з дорослої особи. І вже через 5 хвилин ми сідали у власний човен. Сіли на човен і нас везуть, ми не знаємо поки що куди, але на вхід до парку, до пірамід. Просто неймовірно. А хвилин через 10-15 приємної поїздки по озеру Яксха ми були у парку. Через 10 хвилин їзди на човні нас висадили в джунглях, якісь сходи, мабуть, до пірамід, і нам дали години 3-4 вивчити це місце. Ми знали, що цей парк через своє розташування буде менш заповнений туристами, ніж Тікал, але ми не очікували, що прям настільки. За ці 3-4 години, що ми пробули у парку, ми зустріли не більше 20 людей, включаючи працівників парку. Парк Яксха – це археологічна перлина Гватемали, захована у джунглях. Площа парку становить понад 37 квадратних кілометрів, і на його території розташовано близько 500 стародавніх споруд. Назва Яксха з майянського перекладається як «зелена вода». Тут реальні джунглі. Вологість 100%, мавпи скачуть по деревам, кажани там ховаються в затишку. Дуже класне, унікальне місце. І зовсім нікого немає. Тільки ми. Найвражаючою частиною парку є головна площа з храмами та палацами, де колись відбувалися ритуали та громадські заходи. Тут ми провели більшу частину нашого часу у парку, досліджуючи вершини храмів та насолоджуючись особливою історичною атмосферою майянської пам'ятки. Саме неприємна частина в цих пірамідах – це спуск. Ось такий крутий. Так, мені довелося зробити декілька підйомів, щоб один по одному безпечно спустити всіх членів родини.
І хоча за вхідні квитки знали як з іноземців, всі надписи, всі інформаційні стенди тільки іспанською, англійської зовсім немає. Окрім згаданих чудес архітектури, нам також вже друге за час нашої подорожі випала нагода поспостерігати за мурахами-лісторізами. Ці мурахи зрізають шматочки листя та несуть їх у свої мурашники. Виглядає це як справжнє зелене шосе. Попри поширену думку, листя мурахи не їдять. Вони використовують його як субстракт для вирощення спеціального виду грибів, якими вони харчуються. За сьогодні вже піднялося приблизно на 65 поверхів, поки лазили по цим пірамідам. Але види просто на джунглі і на інші споруди відкриваються неймовірні. 4 години пролетіли швидко та неймовірно цікаво. І настав час рухатись на вихід з парку, де в домовлений час нас повинен був чекати човен. Прогулянка по парку Якса закінчилася. Зараз ми чекаємо, щоб нас човен забрав. Нам дуже сподобався цей парк. Відрізняється від Тікал тим, що набагато менше людей, сюди складніше дістатися. Але такі ж унікальні піраміди і такий ж унікальний досвід. Ну, назад ми повертаємося з меншим комфортом. Повен човен людей, туристів. Ось це приблизно стільки було в парку за цілий день. На візиті до парку Якса наше перебування у північній Гватемалі підійшло до кінця. Також у цей день для нас підійшов до кінця і 2024 рік. Новорічня вечеря у нас відбулася у одному з небагатьох відчинених у той вечір місцевих ресторанів. Сьогодні вечір 31 грудня і ось така наша святкова вечеря в місцевому закладі харчування. Дуже смачно. По дорозі до Гватемала-Сіті у нас була запланована ще одна зупинка у районі містечка Ріо-Дульце, що розташована на одноіменній річці, яка є ще одною природньою перлиною Гватемали. В наших планах було відвідати якийсь декількагодинний тур, щоб покататися по озеру Ісабаль та побачити місцеві значні місця. Але злива, що накрила місцевість, відмінила наші плани, і нам довелося насолоджуватись місцевою кухнею у одному з ресторанів, розташованим на березі річки. Зараз наш шлях пролягає з півночі країни на південь, і ми планували зупинитися в місті Ріо-Дульсе, солодка ріка, бо тут і такий ж національний парк, можна на човнах тури зробити. Але погода трошки підвела нас, дощ лє, але ми зупинилися у ресторані. Зараз перекусимо, може дощ пройде. Поки ми чекали, щоб нам принесли замовлення, донька з цікавістю спостерігала, як для відвідувачів готують традиційні млинці з кукурудзяного тіста – тортільї. Її зацікавленість сподобалась працівникам, і вони навіть дозволили їй прийняти участь у приготуванні млинців. Всі підказують, що треба стукати. В цей час місцеві мешканці з цікавістю спостерігали, як маленька туристка готує їх традиційну страву. Поки ми обідали, дощ закінчився, але часу на прогулянку по річці та озеру не залишилось. Нам потрібно було поспішати у Гватемала-Сіті, щоб вчасно повернути авто та ще встигнути хоча б трошки ознайомитись зі столицею країни. Гватемала-Сіті – це найбільше місто Центральної Америки та столиця Гватемали, що розташоване у мальовничій долині на висоті близько 1500 метрів над рівнем моря. Воно є політичним, економічним і культурним центром країни. Місто має населення понад 3 мільйонів людей. Гватемала-Сіті оточене кількома вулканами, і вид на них вражає, особливо на світанку. Для зручної навігації та організації міста воно розділене на 22 зони. Через те, що Гватемала-Сіті має репутацію міста з високим рівнем злочинності в деяких зонах, ми присвятили деякий час, досліджуючи, куди туристам не слід заходити навіть під час дня. Найбезпечнішими зонами у столиці є зона 10, 9, 4 та 1. А в такі зони, як 3, 6, 18, 12 та 21, туристам краще не показуватись навіть посеред дня. По іншим зонам після заходу сонця без необхідності краще пішки не пересуватись. Ми оселилися в готелі, розташованому у зоні 10 неподалік від аеропорту, та для знайомства з містом обрали центр, що знаходиться у зоні 1. Зараз ми прогулюємося по Гватемала-Сіті, дісталися центральної площі, Конституційна площа. І тут багато таких мальовничих будівель. Це музей культури знаходиться
На площі багато людей, стендів, де продають всякі напої і смаколики. Дуже жваво тут. Окрім музею культури, на площі знаходиться кафедральний собор Святого Якова. Споруду було зведено в кінці 19 століття для заміни старого кафедрального собору в місті Антігва, зруйнованого під час землетрусу. Собор є однією з найвеличніших та найважливіших архітектурних пам'яток країни. У соборі зберігаються цінні художні реліквії та релігійні образи. Він також є місцем паломництва для вірян з усієї Гватемали. Так вийшло, що на дослідження столиці у нас було всього декілька годин, і окрім центральної площі та декількох примикаючих вуличок, ми детально з містом не ознайомились, але все одно ми раді навіть цьому короткому знайомству з Гватемала Сіті. Ну що, на цьому наша подорож підійшла до кінця, тому підведемо короткий підсумок. Без сумніву, Гватемала – це барвиста, різноманітна та цікава країна зі своїми перлинами та особливостями. І хоча на своєму шляху ми зустріли декілька невеличких перепон, вони не завадили нам насолодитися неймовірними пейзажами, активними вулканами та багатою культурою майя. Як завжди, дякуємо за перегляд, залишайте вподобайки та будь-які коментарі під цим відео і до зустрічі у нових мандрівках. Мащить руками. Ой, які тукани. Sir, $5. $5. Sí, 5. Too much, sorry. Dos. Фу, такі. Поки піднімешся. Ага, поки піднімешся. Можна. Що можна? Все можна. Все, сіли на човен і нас везуть. Ми не знаємо поки що куди, але на вхід до парку, до пірамід. Просто неймовірно. Сьогодні вечір 31 грудня і ось у нас такий святкова вечеря. Рис і так далі. Гватемала проти Сполучених Штатів Америки. Хто перемагає? Дистанція 5 кілометрів. Давай! Обганяй! Гватемальська спортсменка трошки втомилась. Але вона набирає оборотів. Нас доганяє американську спортсменку. Ще трошки і фінішна пряма. Фініш! Єй!